Сьогодні Смілянської школи номер 11, щоб підтримати бойовий дух наших доблесних захисників, підготували більше сотні малюнків із вдячністю та побажаннями миру і повернутися додому живими. Також діти виготовили понад 50 патріотичних браслетів, дехто написав воїнам листа, дехто склав про звитяги українських воїнів вірш. Свої найщиріші емоції і почуття діти трансформували у творчість. У дні війни не лише люди, а й природа мріє про тихі, мирні будні. Тож ці щирі дитячі малюнки та сувеніри будуть нашим солдатам, захистом і теплим споменом про рідний дім, де їх уже дуже чекають. Ми переможемо! Слава Збройним силам України! Героям слава! Написали вони на шкільній сторінці у Фейсбуці. Усі роботи, що стануть справжніми оберегами для наших захисників, невдовзі волонтери передадуть на фронт.